Дивіться, зараз черговий удар по Кремлю. Європарламент вимагає зупинити будівництво Північного потоку-2 та закрити порти для російських судів з Азову. Бойовики на передовій трохи стихли, 7 обстрілів, але бояться наступу. Остання інформація наживо. Сніг засипає Україну. Найбільше зачепило Черкаси, Суми, Вінницю та Київ. Без світла 170 населених пунктів. Щороку тут лікують майже 2 мільйони людей, а медики входять у топ-5 кращих лікарів світу. Про новітні технології у медицині з Тель-Авіва матеріал Наталії Жуковської та Артура Туровича. Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Головні ранкові факти четверга. Чергового удару по Кремлю завдали у Брюсселі. Європарламент ухвалив резолюцію про стан реалізації угоди щодо асоціації з Україною. У документі заклик до Євросоюзу закрити європейські порти для російських суден, що йдуть з Азовського моря, та запровадити нові санкції проти Росії. Газогін «Північний потік-2» назвали політичним проектом, що загрожує енергетичній безпеці Європи. Прогрес реформ в Україні в умовах російської агресії оцінено позитивно. Президент Петро Порошенко, який нині у Брюсселі з дводенним візитом, переконаний, це свідчить про тверду підтримку України в боротьбі за європейський вибір. Глава держави назвав надзвичайно важливим сигнал про визнання перспективи членства України в Євросоюзі. На зустрічі з очільником Європейської ради Петро Порошенко передав Дональду Туску списки росіян, причетних до атаки на українські кораблі у Керченській протоці. Ну а капітан захопленого Росією буксира Яни Капу Олег Мельничук відмовився давати свідчення російським слідчим. Він вказав, що відповідно до Женевської конвенції є військовополоненим, винним себе не вважає і не дає жодних показань. Про це повідомив його адвокат Дем Семідляєв. Нагадаю, 25 листопада російські кораблі атакували український буксир Яни Капу та два катери Бердянськ і Нікополь. Моряків захопили та доправили до СІЗО в Москві. Всіх їх звинувачують у начебто незаконному перетині російського кордону. Стихли наші воріженські на передовій. За добу було лише 7 обстрілів. Причому, як розказують українські бійці, російські найманці стріляють хаотично і бояться наступу Збройних сил України на 14 грудня, яким самі себе лякають, а ми про те нічого не знаємо. Про ситуацію на фронті на цей ранок нам розкаже Анастасія Федченко. Петре, доброго ранку. На передовій доба минула без втрат для об'єднаних сил. Натомість, за даними української розвідки, двоє окупантів поранені. Кремлівські найманці 7 разів били по наших укріпленнях. Із мінометів калібру 82 міліметри вдарили по позиціях біля Кримського на Луганському напрямку та в районі Чермалика на Маріупольському. Під вогнем гранатометів і великокаліберних кулеметів Старогнатівка, Авдіївка та Рамчук. І вже сьогодні російсько-окупаційні війська гатили з мінометів калібру 82 міліметри по українських позиціях Гнутового. Серед наших армійців без втрат. Последні дні з копійок стріляли. У нас якраз лягало, там навіть в полі видно розриви. Там 82-гі міни прилітали. По обичному стрілкотня, утьоси, ПКМ. Днями на Світлодарській дузі до позицій українських армійців намагалися підібратися ворожі диверсанти. Наші військові нарахували загалом 10 окупантів. Сработала одна розтяжка, внимание обратили туда. Заметили 5 чоловік, група була, 2 групи по 5 чоловік по розвідці. Їхня була ціль захватити дві позиції. Одна група відвлекала, а вторая хотіла іменно подойти. Також у зв'язку із запровадженням воєнного стану російські окупанти посилили спостереження та дедалі частіше відкривають хаотичний вогонь, розповіли нам армійці. Як жартують українські військові, бояться, що об'єднані сили підуть у наступ. Ну а ми продовжуємо перебувати на передовій і більше про обстановку тут уже у наступних випусках. Петре. З нами була Анастасія Федченко. Дякую. Снігова негода накрила вже більшу частину України. За даними рятувальників, знеструмлено 170 населених пунктів в 6 областях. Черкаси оговтуються від снігопаду. Майже добу в місті сніжило, насипало понад 15 сантиметрів снігу. Опади припинилися ввечері. Від самого ранку знову працюють лопатами двірники і пересічні черкащани. Якщо тротуари більш-менш розчищені в центрі міста, у спальних районах і особливо у дворах важко пройти. На міські дороги протягом останньої доби використали 80 тонн рідких реагентів і стільки ж солі. Обласний центр чистять майже 40 спеціальних машин. Нині розчищені основні магістралі, другорядні вулиці у процесі. Йдемо сутками робити, що робити. Треба спасати місто рідне.
Лопатами огородують і в Сумах сніжило там від ранку. Чимало снігу випало і у Вінниці. Там дороги розчищають понад 600 двірників. За ніч випало понад 30 сантиметрів. Усі комунальні служби міста та області переведені на посилений режим роботи. Через негоду у Києві вже обмежили в'їзд вантажівок, аби ті не заважали комунальникам розчищати дороги. Наскільки я бачив, о 5-й ранку техніка на вулицях працювала. Ну а яка ситуація на зараз, нам розкаже Олег Корнієнко. Вітаю, Петре. Ви згадували, що в Черкаси нині очищає понад 40 машин снігоприбиральних, то Київ набагато більше. Принаймні, в КМДА заявляють, що цілу ніч на дорогах столиці і тротуари чистило понад 4 сотні снігоприбиральної техніки. Скажу одразу, ми сьогодні проїхали з центральними вулицями Києва. Більш-менш ситуація гарна. Скажу, немає такого колапсу, як було, наприклад, коли перший сніг падав у листопаді. Все ж таки комунальникам вдалося почистити сніг як на дорозі, так і на тротуарах. А однак у КМДА заявляють знову ж таки про обмеження в'їзду до столиці вантажного транспорту. Зокрема, не можна буде в'їжджати великогабаритним машинам з 8 ранку і до вечора. Окрім того, в КМДА попереджають водіїв і все ж таки пересісти на громадський транспорт і не паркуватися, де не дозволено. Також у КМДА пригрозили, що якщо машини стоятимуть неправильно і заважатимуть прибиральній техніці, вони будуть викликати евакуатори, забрати на штрафні майданчики. А власне далі пропоную послухати пряму мову. Також попереджаємо про те, що ми будемо за допомогою евакуаторів переміщувати автомобілі, які будуть припарковані неправильно, а будуть припарковані так, що перешкоджає роботі комунальної техніки. Також нагадуємо всім балансоутримувачам територій, які прилеглі до таких будівель, повинні очищатися саме власниками будівель. Ну і, власне, що стосується самого трафіку, ситуація на дорозі, ймовірно, все ж таки, частина водіїв дослухалися до закликів влади і частина водіїв пересіла на громадський транспорт. Поки що ми не спостерігаємо аномальних заторів, трафік, машини рухаються, ситуація залишається більш-менш спокійною. Ну, а самі прогнози синоптиків не в ті тижні. Вони сьогодні обіцяють, що Київ буде цілий день сипати, принаймні 20 сантиметрів снігу точно випаде. Зокрема, все ж таки, така погода буде хурделити ще й завтра, тому нам залишається лише набратися терпіння. Ну і насправді, я скажу, радійте все ж таки незабаром Святий Миколай, хоча б зараз така погода зимова і святкова. Петре. Дякую, Олеже. Засніженого Києва рапортував Олег Корнієнко. Бажаю усім вчасно дістатися на роботу і будьте обережні. Французька поліція видала оголошення про розшук нападника, який зчинив стрілянину на різдвяному ярмарку у Страсбурзі. Нагадаю, це уроджений Страсбурга, 29-річний шериф Шекат, через якого загинуло троє і 13 були поранені. У Франції поминають загиблих. До місця, де сталася трагедія, несуть квіти, там запалюють свічки. Пам'ять загиблих французькі депутати вшановували напередодні хвилиною мовчання в залі парламенту. Вночі ж на знак жалоби вимкнули освітлення Ейфелевої вежі. По всій країні посилені заходи безпеки. Ярмарок у Страсбурзі не працює, але всі інші, зокрема і в Парижі, залишили відкритим. Страшна залізнична катастрофа сталася сьогодні вранці у Туреччині. За даними влади, загинули щонайменше четверо людей, 43 поранені. Швидкісний пасажирський потяг, що прямував з Анкари до провінції Конія, врізався у приміську електричку за 8 кілометрів від столиці. На місці працюють рятувальники, яким доводиться різати вагони, щоб звільнити людей, які застрягли. Причини трагедії з'ясовують слідчі. І дивіться далі у випуску. Донецький «Шахтар» вилетів з Ліги чемпіонів. Сьогодні чекаємо на гру «Динамівців». Дивіться спортивні факти. Щороку тут лікують майже 2 мільйони людей, а медики входять у топ-5 кращих лікарів світу. Про новітні технології у медицині з Тель-Авіва матеріал Наталії Жуковської та Артура Туровича. Феєричне 3D-шоу, що не залишить байдужим нікого. Від сьогодні на ВДНГ. Вінтера – легенда казкового краю від творців «Вартових мрій». Робот-хірург – найновітніше обладнання для подолання раку та заміна аортальних клапанів без розтину грудини. Все це можна побачити у найбільшому медичному центрі Ізраїля Іхілов. Щороку за порятунком туди йдуть тисячі людей з усього світу. Чимало українців. Щоправда, лікування не з дешевих, але, як переконують медики, одне з найефективніших. Про новітні технології в ізраїльській медицині дізнавалась Наталя Жуковська.
Чего я не бросила, так это свой спорт. У меня плавание обязательно. У травні в Катерини виявили злоякісну пухлину, а нині жінка закінчує курс лікування. До того ж, не перебуває постійно в лікарні, а після процедур одразу йде додому. В Ізраїлі таке лікування, що тобі зробили, ти можеш уходити. Не так, як в Україні. Положа, ти лежиш в відділенні, все время на койці. Здесь ти... Оно даже такая система, мне кажется, больше человеку помогает чувствовать себя более здоровым. Позаду в Катерины кілька хімій, променева та брахітерапія. Це один з передових методів в онкології. Вот эта машина вторая в мире, которая сейчас находится в использовании для лечения рака шейки матки. Унікальний апарат медичний центр отримав лише 2 місяці тому. Результати неймовірні. Здесь есть все технологии, которые позволяют передавать облучение точечно, точно, очень щадяще. Процент выздоровления, конечно же, получается больше. А це робот Да Вінчі. Він допомагає робити операції без великих розтинів. Ним можна керувати на відстані, навіть за межами держави. Робиться 6 маленьких розрізів на животі. У робота 4 руки. Одна для камери, яка збільшує зображення втричі. Відтак, завдяки роботу, я як хірург можу отримати значно більше необхідної інформації. Але коштує такий робот чимало – понад 2,5 мільйони євро. Ізраїльські лікарі вже провели понад 1500 таких операцій. Є чим похвалитися і в кардіології. Окрім сучасного дизайну приміщення, де переходи у формі кровоносних судин, тут роблять унікальні операції на серці – без розрізу грудини. Це аорта. Ось входить новий клапан. Зараз він роздувається за допомогою балона, який згодом виймають, а клапан залишається. Його ми не бачимо, бо він всередині під сіткою. Професор Аріель у медичному центрі працює понад 30 років. Каже, заміну аортальних клапанів через артерію в пахвині роблять без розрізів грудної клітки і під місцевим наркозом. Процедура триває годину, і на другий день людина йде додому. Сам клапан коштує недешево – від 25 тисяч доларів. Є дешевші, але їх можна ставити лише розрізавши грудну клітку. Я переконаний, найближчим часом медицина прийде до того, що всі операції будуть такими. А ще у медцентрі дбають про комфорт пацієнтів, як от у дитячій лікарні. Прямо при вході – ігрові кімнати, акваріум та навіть дитячі атракціони. У корпусах крамниці величезна кав'ярня. Олег з України, у нього рак кістки. Зізнається, така атмосфера в лікарні неабияк допомагає подолати недугу. Тут настроєння зовсім інше. Ну, якби я себе чувствую нормально. Мама, привіт. Не переживай, зі мною все добре. Щороку в цей центр їдуть по допомогу майже 2 мільйони людей з усього світу. А лікарі входять у 5-ку найкращих. Чимало професійних медиків – вихідці з України. Кажуть, аби працювати в Ізраїлі, треба постійно навчатися, бо техніка та методи лікування змінюються ледь не з кожним днем. А тут усе найкраще. Наталія Жуковська та Артур Турович, Факти ICTV. Факти ще не завершуються. Вже за кілька хвилин традиції на Святого Андрія і неймовірне 3D-шоу, яке стартує в Національному виставковому центрі. Ну а зараз В'ячеслав Цибалюк розкаже, як Шахтар вилетів з Ліги Чемпіонів. Вітаю, Петре. Ну що, вилетів з Ліги Чемпіонів, прилетів у Лігу Європи. Турнір хоч менш престижний, але команд там теж вистачає з гучними іменами. Зокрема, крім Шахтаря буде ще Інтер, Наполі, Бенфіка, Арсенал та Челсі і, звісно, Динамо Київ. Донецький Шахтар навесні продовжить свої виступи в Лізі Європи. У вирішальному матчі за вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів гірники не змогли перемогти Ліон. Аби посунути французів з другої сходинки, Шахтарю потрібно було неодмінно вигравати на засніженому НСК Олімпійській. І спочатку для господарів все складалося ідеально. Всередині першого тайму пас Ісмаїлі завершив влучним ударом Мораєс. Ліон кинувся відігруватися і кілька разів п'ятого рятував свої ворота від голу. Втім, на 65-й хвилині він був безсилим проти майстерного удару Факіра 1-1. Повністю цей рахунок влаштовує Ліон, який лише з однією перемогою та 5 нічиїми посів 2-е місце, разом з Манчестер Сіті вийшов до плей-офф Ліги Чемпіонів. Шахтар – 3-й і наступного року зіграє в 1/16 Ліги Європи. Ми були за один крок від своєї мети, але забивши необхідний гол, не змогли втримати перевагу і пропустили м'яч у відповідь. Та навіть попри це мене не полишає відчуття, що Шахтар міг виграти і пройти далі, тому ми дещо засмучені. Наверное, в контратаке у нас был там момент у Марайса, по-моему, при 1-0 во втором тайме. Может быть, если бы он забил, уже 2-0 по-другому. Ну, нужно было забивать и попытаться на контратаках их словить. Не получилось, и получили свои ворота гол.
Серед решти матчу відзначимо гольову перестрілку в Амстердамі, де Аякс та Баварія зіграли у нічю 3-3, тож баварці вийшли з першого місця, Аякс – друге, а Бенфіка, яка завдала Аяку шостої поразки у шести матчах, гратиме у Лізі Європи. В групі G першим залишився Реал, навіть попри ганебний домашній розгром від ЦСКА 0-3. Причому москвичам ця історична звитяга ніяк не допомогла, адже Вікторія перемогла Рому і залишила росіян на останньому місці. А чехи продовжать виступи у Лізі Європи. І зрештою Ювентус та Манчестер Юнайтед програли, тож розподіл місць в групі H не змінився. Ювентус перший, слідом МЮ, а Валенція третя і зіграє в Лізі Європи. А сьогодні свій заключний матч групового етапу Ліги Європи зіграє «Динамо Київ». Гра із аутсайдером «Квартету К» чеським «Яблонцем» відбудеться на тому ж стадіоні, де грав і «Шахтар», і НСК «Олімпійський». Попри погоду, в «Динамо» впевнені, що газон витримає два єврокубкові матчі за добу. До снігопаду кияни також звикли і на відкритому тренуванні вже використовували помаранчеві м'ячі. До гри готуються 22 футболісти. Тренер «Динамо» Хацкевич через погоду свідомо відмовився від бразильських легіонерів. Не буде також травмованого Буяльського. Решта ж у строю. Сергій Сидорчук запевнив, що команда серйозно налаштована на гру, навіть попри те, що динамівці вже виграли свою групу. Яблонець – команда більш силова, використовують і фланги, є футболісти з високою трипіметрією. Да, якщо дати будь-якій команді грати в футбол, то тяжело буде. Должен бути баланс між як атакою, так і обороною. Це не значить, що ми завтра, да, от, говорять, атакуючий футбол. Да, игра ничего не решает. Нет, должен быть баланс на футбольном поле завтра. И надо будет как бежать вперед, так и бежать назад. Играть с мячом, играть без мяча. А в Бразилії визначився переможець другого за престижністю клубного турніру континенту Копа Судамерикана. У фіналі зустрічалися бразильський Атлетіко Паранаенса та колумбійський Хуньор. У першому матчі команди розійшлися миром 1-1, однак і в другому не змогли виявити переможця в основний час, ті самі 1-1. В овертаймі колумбійці могли вирвати перемогу, однак хавбек Хуньора Барера не реалізував 11-метровий. Як виявилося, проблеми з пробиттям пенальтів юніорів продовжилися і в післяматчевій серії. У цій футбольній лотереї перемогу святкового Атлетико Паранаенсе і вперше в своїй історії став володарем Купа Судамерикана. А на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді впало одразу три світові рекорди. Другий змагальний день у китайському Гуанчжоу минув під знаком американського тріумфу. Спочатку жіноча команда США перемогла з рекордом в естафеті на 50 метрів. Досягнення 4-річної давнини американки покращили одразу на 8 секунд. Одна хвилина 42,38. Так само з рекордом американці тріумфували і у мікстовій естафеті 4 по 50 метрів. Також світовий рекорд на 100-метрівці брасом підкорився південноафриканцю Вандербургу 56,01 секунд. А титулована угорка Катінка Хосу на останніх сантиметрах вигризла золото на 200-метрівці батерфляй. Ще за кілька метрів до фінішу вона поступалася Келсі Ворел, втім останньої миті зуміла випередити американку. Українські плавці Хлопцов та Романчук свої виступи на чемпіонаті світу розпочнуть сьогодні. Тож вболіваємо за наших плавців, футболістів. Ну і продовжуємо дивитися факти. Петре, ще є що розповісти. Дякую. У нас ще попереду дуже багато цікавого. Замість камуфляжу – вишиванки. У Дніпрі 25 жінок-учасниць бойових дій, волонтерки та військові журналістки взяли участь в унікальному етнопоказі. Дівчата дефілювали подіумом з мечами, булавами та нагайками. Вдягнуті вони були у вишиті сукні від 5 українських дизайнерів. Гості заходу також мали можливість побачити старовинні строї з колекції традиційного вбрання з різних регіонів України. Це величезні мурали розміром 5 на 5 метрів, на яких зображені сучасні жінки, в нарядах яким по 100 років. Та найбільше вражав не одяг, а історії жінок. Вони не щуток знають, що таке війна. Вже п'ятий рік поспіль кожна з них по-своєму боронить нашу країну. Ми бачимо сьогодні, що в Дніпрі багато волонтерів. І ми кажемо саме про жінок-волонтерів, українські амазонки. Можемо сказати їм дякую, помилуватися ними, оскільки вони не тільки волонтери, а ще й гарні дівчата, гарні жінки. Як українські музеї та краєзнавчі центри можуть бути зрозумілішими і доступнішими, показали у Переяславі на Київщині. В історико-етнографічному заповіднику звичайні учні Переяславського центру професійно-технічної освіти відтворили народні обряди ворожіння на Андрія. А в Національному музеї кобзарства відтепер можна буде не лише подивитися на традиційні народні інструменти, а й доторкнутися до них і спробувати заграти. Як рясно ця гілочка до меланки зацвіте, так моя доля щедро цвістиме.
Гуляння на Святого Андрія колись були улюбленою розвагою для української молоді. Особливо ворожіння для дівчат. Наприклад, на ім'я нареченого. Як зватимуть першого стрічного чоловіка, таке ім'я матиме й суджений. Любили ворожіння на насінні. Посіяти зерна в сніг. Парне число віщувало заміжжя. А ще пускали човники з горіхової скаралущі. Якщо половинки зійдуться, ну, коли ти загадав на себе одне ім'я і на того, з ким би ти хотів провести майбутнє життя. І якщо вони зійшлися, наче доля вас зверне один до одного. А якщо ні, то так і не буде. Спільна забава – кусати калиту – спеціальний обрядовий хліб. Що більше відкусиш, то сильнішим буде кохання. Давні традиції відновили учні Переяславського центру професійно-технічної освіти за підтримки історико-етнографічного заповідника Переяслав. Ворожіння – це наші традиції, ми їм шануємо та поважаємо і хочемо постійно це зберігати, і тому ми хочемо донести, інсценізувати цю сценку, так як дівчата ворожили, шукали свого коханого, чекали на нього. Що більше в музеях буде таких живих заходів, то більше буде там відвідувачів, особливо молодих, переконаний засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко. Музею кобзарства в Переяславі він зробив особливий подарунок. Музеї треба зробити так, щоб наші відвідувачі, особливо діти, школярі, не просто не торкалися, а навпаки користувалися експонатами. І тому тут виникла ідея, щоб була відтворена копія народної бандури, яку можна було би не просто торкатися, а пробувати зіграти на ній. Це традиційна народна бандура. Її виготовив сучасний майстер Микола Товкайло. Нижня дека зроблена із суцільного шматка верби, витриманого до 7 років. А для верхньої вдалося знайти спеціальну висушену аж 20 років смереку. Такий інструмент прослужить не менше 2 століть. Я коли роблю, так я на це розраховую. Тобто намагаюся не перетончувати, намагаюся витримати ті параметри, щоб інструмент служив довго. І причому служив в тих умовах, ну, коли співати треба було на вулиці. А на вулиці, ви знаєте, і дощ може бути, і що завгодно. Ой, був січі старий козак, на прізвище Чали. Оксана Ткачова, Євген Тур, «Факти ICTV». В очікуванні відкриття ялинкових базарів 150 тисяч новорічних красунь чекають на своїх покупців на Волині. В області вже гаряча пора з продажу сосен та ялин. За волинськими красунями звідки лишень не приїздять. Зі столиці, сходу та півдня. Тут їх вирощують на спеціальних плантаціях і кожен може вибрати собі до смаку та за ціною. Дедалі популярнішими стають ялини у горщиках. І з нами на зв'язку Катерина Курбанова. Доброго ранку. Ви наче снігуренька у казковому лісі. Що це за місце, розкажіть нам. Дякую, Петро. Доброго ранку. Ми зараз посеред плантації новорічної, поблизу Луцька. І скажу, тут дуже гарно і одразу от поринаєш в атмосферу новорічних свят, які ми дуже любимо та чекаємо. А ми завітали сюди з самого ранку. Вже встигли поспілкуватися з працівниками, кажуть, що роботи у них багато, попри те, що до Нового року ще 2 тижні, покупці вже є. Окрім традиційних зрубаних ялинок, тут пропонують деревця у горщиках. Перевага їх в тому, що одразу після свят їх можна висадити на подвір'я і вирощувати ялинку далі. Ось прошу послухати, що кажуть працівники. Маємо ялинку колючу 15 сантиметрів, вона коштує 30 гривень. В основному працівники беруть собі на стіл от в кабінети. Домогосподарки кажуть, що поставлять манісіньку на кухні. Також є і більші, від 150 от ялина звичайна. Та якщо висаджувати ялинку немає куди, тому можна просто придбати зрубану в ліс. Вони дешевші. А їх спеціально для свят вирощують ось на таких новорічних плантаціях. Зараз їх тут близько 4 тисяч. До того ж деревця ростуть 5-6 років, а тоді вже їх беруть на продаж. 1,20 м до 2 м. В основному це є такі ходові. Метр буде коштувати 65 гривень. А два? Ну, два буде коштувати 85 гривень. За волинськими новорічними красунями звідки лише не приїздять? Зі столиці, з Харкова, Дніпра, Одеси, псів аж з Херсона. І вони повезуть майже 1,5 тисячі новорічних красунь майже за 1000 кілометрів. Ось бачите, яких зрубують та вантажать. Перед тим на кожне деревце чіпляють спеціальну наліпку, аби видно було, що ялини та сосни не крадені.
Мы с 5 числа ездили, искали. Нам понравилось, мы аж влюбились в эту елку, в сосну, ну, шикарная, красивая. Поэтому мы решили остановиться именно тут уже. Скільки коштуватимуть волинські новорічні деревці у Херсоні, чоловік не зізнається. Мовляв, комерційна таємниця. Лишень обіцяє, що вони будуть доступні для покупців. Загалом на Волині планують продати 80 тисяч новорічних дерев. Також лісівники попереджають, що ялину краще купувати, а не вирубувати самому, адже якщо впіймають, штраф буде в 10 разів більший, аніж вартість самого деревця – близько 1000 гривень. Ті ж ялинки, які не продадуть, не викидатимуть. Гілки перероблять на хвойний екстракт, а все решта переб'ють на щепу як тверде паливо. Тож часу до Нового року є ще 2 тижні, можна приглянутися, прицінитися, яке саме новорічне дерево обрати. Раджу і вам не зволікати, Петре. Дякую, Катерино. Я вже про це справді думав. На усім нагадаю, що ялинкові базари мають почати працювати 15 грудня. Ну, принаймні, у столиці буде саме так. Ну, а в столичному ВДНГ стартує нове феєричне 3D-шоу «Вінтера. Легенда казкового краю». Від творців уже відомих вартових мрій. Це новорічна історія про кохання, добро і родинні цінності. Аби вийшло все ідеально, акторський склад у репетиціях провів понад 500 годин та 400 днів. Для нового шоу організатори навіть збільшили розмір сцени. Напередодні на ВДНГ відбувся допрем'єрний показ. Це історія про любов, родину та магію, яка занурить вас у дитинство. Вже 14 грудня на столичному ВДНГ відбудеться прем'єра 3D-шоу «Вінтера. Легенда казкового краю». Це нова історія від творців добре відомих постановок «Вартові мрії» та «Дім таємничих пригод». Самое чудесное происходит с нами в детстве, это тогда, когда мы читаем сказки. Тогда, когда мы слушаем родителей и пытаемся все это себе представить. Ну вот я пытался воссоздать эту сказку уже в зрелом возрасте. Новий сюжет, нові актори і танцівники. Але у шоу хореографи не лише танцюватимуть, але й співатимуть. І традиційно наминеться без 3D-графіки у поєднанні з картоловними трюками під стелею. Організатори переконують, видовище обов'язково захопить своєю магією і не залишить байдужим жодного глядача. Це та історія, яка радує. Це не банальне слово «радує». Да? У нас дуже мало радості в житті. Наверное, ну не знаю, как там глобально во всем мире, но людям нужно больше радоваться. Это та история, которая, придя на которую, ты ощутишь эту радость, эту иногда грусть, иногда какие-то другие чувства. Но это история, которая дарит ощущение того, что все хорошее, все светлое должно случиться. На створення сюжету режисера надихнули казки, які він часто читає маленькій донечці. Історія Вінтери про хлопчика, який через свою байдужість втрачає молодшого брата і вирушає на його пошуки. На шляху його чекає чимало пригод і випробувань. Зрештою, добро та любов перемагають. Сюжет этого шоу завязан на теплых отношениях, на том, что нужно любить своих близких, уважать их. В конце мальчик находит своего брата. Это действительно шоу, я не побоюсь этого слова, европейского масштаба. И мне кажется, что той уровень акторской мастерности, той уровень виконавской мастерности, той уровень трюковий від акробатів – це дуже і дуже серйозний рівень. В цій виставі працюють люди, які довели, що вони кожний у своїй царині чогось досяг. У нас один з акробатів – віце-чемпіон Європи. Шоу показуватимуть 3 рази на день до 20 січня наступного року. За цей час акторам доведеться вийти на сцену понад 70 разів. Це удвічі більше, ніж було у випадку «Вартових мрій». Це були 1,5 години казки. Трьохрічному Назарчику настільки сподобались декорації, трюки, що, я думаю, сьогоднішня вистава надихнула дуже багатьох діток до того, щоб займатися гімнастикою, до того, щоб займатися спортом. І я думаю, що якщо навіть хтось сумнівався, що Діда Мороза немає, то Дід Мороз таки є. Марія Степанюк, Ігор Шатайло, «Факти. ICTV». Ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Усім хорошого початку дня.